Скоро в школу. 1473 навчальні заклади області готові прийняти школярів. Влітку в школах провели поточні та капітальні ремонти. У 66 навчальних закладах замінили мережі. Про це повідомив журналістам губернатор Сергій Тулуб. Очільник області зазначив, що в більше ніж сотні шкіл виконали часткову заміну віконних блоків на металопластикові конструкції. На стадії завершення будівельних робіт школа в селі Родниківка Уманського району та селі Степанці Канівського району. Ми розглянули і перевірили всі харчоблоки, всі їдальні, які є в школах. До речі, школи Черкаської області, вони забезпечені цим видом послуг для дітей на 100%. До речі, це не у всіх областях є України. Є такі області, де наполовину забезпечено і так далі. Я вже не кажу за ті ж теплі санвузли, які зроблені внутрі, ну і так далі.